Давидюк, політичний експерт на зв'язку з моєю студією. Микола, доброго дня. Дякую, що ви з нами. Приєднуйтеся до інформаційного марафону. На жаль, телефоном, але все одно. Як працює путінська пропаганда останнім часом? Нас попереджали, що буде ІПСО проти Міністерства оборони, проти певних персон політичних в Україні. Чи бачите ви, що вже ця кампанія проводиться? І які ознаки? Я не думаю, що це прям ІПСО, коли людей ловлять на корупції. Ми бачимо, що там дійсно є цифри, які доводять, що ця корупція є, то тут не зовсім ІПСО, це якраз такі, наче внутрішні вороги намагаються об'їдати наших солдатів і набивати власні кишені мільярдами гривень. Ось, якщо говорити за путінську пропаганду, то я вам скажу, що українська правда давно перемогла путінську пропаганду, і в світі наша правда звучить в рази сильніше, ніж, наприклад, путінська брехня. Якщо говорити, власне, про окремо взяті кейси, так, вони періодично намагаються очерняти, але, знову ж таки, зараз пропаганди менше, більше якраз такі, скажімо, таких старих фашистських прийомів, вбивства, зґвалтування, постійні атаки, тобто тероризм, екстремізм. Тобто це навіть, ці дії перебувають ще більше навіть їхню пропаганду. Ну, якщо зараз говорити про Україну, мені здається, населення дуже на високому рівні свідомості, тому, скажімо, всі ці кейси російської пропаганди заходять дуже погано всередині нашого суспільства, тому путінська пропаганда більше зосереджується, власне, на суспільстві своєму, на внутрішніх, так скажемо, політичних ринках, на яких вони намагаються зомбувати власне населення і програші подавати як перемоги. В Україні поки що цього не видно. Більше того, скажу, вчорашній форум ЄС в Києві продемонстрував, що вже й не сильно на Європейський Союз діється путінська пропаганда. Так, залишилися там різні Лепени і Шрьодери, але тим не менше є чітко налаштований рухатись про українську сторону. Єдине, що там трошки додавати швидкості, і ми дійсно змогли б знищити ці залишки расизму і путінізму в Європі. Якщо до Нового року Служба безпеки України була сконцентрована у своїй діяльності на церкві Московського патріархату, ми бачили медійні обшуки, відкривалися там ці всі двері, нам показували, які насправді речі зберігаються в цій церкві, «Руський мір» і все таке, то фактично з 1 лютого ми є свідками такого феєрверку обшуків і підозр, і арештів. Служба безпеки, як каже Василь Малюк, починає завдавати глобальний удар по внутрішньому ворогу, по корупціонерах, по людях, які докладають свої руки до бюджету невласного. Багато експертів говорять, що це така показуха, що це боротьба з корупцією по телевізору, і що в певній ланці ця вся система ламається, до суду не доходять справи. Чи все змінюється? Як ви оцінюєте? Ну, я думаю, що там не так швидко перше число обшуки пройшли, там частині вручили підозри, тому не так швидко вони, скажімо так, доходять до суду. Але тим не менше, скажімо так, Малюк явно в 100 разів краще, ніж Баканов. І Малюк виявився дійсно достатньо порядною людиною, яка підняла дуже багато системних проблем. Ну, от зараз буде це все більше на полі бою якраз таки суддів. Ну, от, але тут треба сказати теж чесно, що судді в нас не зовсім корупційно незалежні, там треба більше присутності журналістів, щоб ми чітко могли розуміти, що судді будуть приймати дійсно чесні вироки, а не ті вироки, які будуть цікаві корупціонерам. Якщо говорити про обшуки, то частина обшуків дійсно була серйозною по замміністрах оборони, там по деяких чиновниках, знову ж таки, звільнені митники, да? Це типу позитивно. Але, наприклад, якщо говорити про виконуючи обов'язки податкової, ну, то тут у нас є дуже серйозні питання, тому що показали список бажань, але не показали, не дали і не вручили їй підозру. Не заарештували і не конфіскували, наприклад, майно, яке вона не може пояснити. Ніяких доказів теж не заарештували, не конфіскували. В цьому є дуже великий мінус. Якщо говорити про Коломойського, аналогічна історія. Будинок шукали довше, ніж проводили обшуки. Так? От, але по решті дійсно є непогані напрацювання. Я думаю, що тиск заходу і великий запит внутрішнього суспільства привели до того, що дійсно владі треба приймати рішення і треба дійсно саджати. Тому що війну ми не можемо дозволити, щоб корупція процвітала в той час, як обкрадають солдатів, в той час, як Москва атакує, і в той час, коли один з головних кремлівських наративів в Європі, що Україна повністю корумпована держава. От там треба довести зворотнє, а це робиться дуже просто, швидкими,
якісними посадками. Як ви вважаєте, чому тиск Заходу і запит суспільства? Невже сама влада відмовилася від власних планів навести лад в цій сфері і придушити, так би мовити, оцю от корупцію, яка вкорінилася в Україні? Чи не доходили руки під час війни, чи що відбулося? Та, ну, це ж не війну почалося. Я думаю, що обіцяли саджати весною, але як це часто буває, не уточнили якою. Але начебто на цю весну є всі шанси побачити корупціонерів за ґратами. Знову ж таки, їх не 10. Так? Це там за 48 годин взяли 10. Але їх не 10, і це теж треба чесно казати. Їх більше, це сотні, а можливо навіть і тисячі людей, з якими дійсно треба провести правильні слідчі дії і довести це до логічного завершення. Держава не повинна втратити свій шанс перемогти, вступити в ЄС чи в НАТО тільки через те, що хтось хоче вкрасти кілька мільярдів. Ось це точно червона лінія, яку ми не повинні допустити. От, а порешті, я думаю, що інші справи теж повинні з'явитися, ну і найголовніше. У Зеленського є непоганий шанс продемонструвати, що він може бути Лі Кван Ю цього часу, і він може бути якраз таки людиною, яка може посадити трьох своїх друзів. Головне їх якраз таки запроторити за грати, а не посадити новими міністрами. І ось тут, мені здається, дуже добре можуть спрацювати антикорупційні органи, які можуть йому допомогти це швидко зробити. Ну, ми будемо на це сподіватися. Хочу запитати про вчорашній саміт Україна-ЄС. Багато експертів мені говорили, що він був досить емоційно позитивний для України. Він був масштабний. Люди, які приїхали, єврокомісари і очільники, були налаштовані позитивно щодо України. І, так би мовити, вже приїхали як в європейську країну. І серйозно не аналізували, власне кажучи, ті завдання, які самі поставили перед Україною. Чому таке враження склалося, і як ви оцінюєте цей саміт, і коли, власне кажучи, почнуться серйозні практичні питання? Я не впевнений з такою оцінкою, що все, що я аналізував, робив окрему розбірку цьому. Я читав статтю на європейській правді, спілкувався з деякими нашими дипломатами, закордонними. Ні, навпаки, нас дивилися, просто насправді депутатам не було що показати. Частина депутатів просто 7 місяців прозівала від кандидатства. До сьогоднішнього моменту ми не бачили дуже серйозних рішень в парламенті. Парламент пішов в маргінес. Але якщо говорити про Європейський Союз, Урсула фон дер Ляйн зробила дуже чітку проукраїнську заяву, сказала, що Україна 100% буде в Європейському Союзі. І це, мені здається, найсильніша заява за всі часи і з того часу, коли ми прагнемо в Європейський Союз. Питання – коли? Ну, от зараз прийняли кілька рішень, дуже позитивних, типу, і там спільний роумінг, і плюс ще рік нашим мігрантам знаходитися в Європейському Союзі, антиросійські санкції, допомога Україні, допомога військам, 30 тисяч військ будуть навчати, 17 мільярдів дали і ще 4 на армію планують, 18 кредиту. Тобто, насправді, це не емоційні речі. Це мільярди доларів, це сотні тисяч, ніж так, десятки тисяч військових навчань і 8 до 10 мільйонів мігрантів, яким будуть допомагати кожному персоналу. Тому я б не сказав, що це емоційні речі. Але якщо говорити про терміни вступу, то є два сценарії. Перший, який нав'язує Україна, рік-два і ми в ЄС, а другий, який Німеччина намагається з Францією проштовхнути, він дуже негативний, я його називаю балканський сценарій, коли 30 років ідете в ЄС, але наблизитись до нього все ніяк не можете. Ось цей сценарій Німеччина проштовхує, Урсула фон дер Ляйн до цього сценарію не належить, хоч вона є і жінкою, але вона якраз таки сидить більш на проукраїнській позиції. Дуже багато буде залежати від нас. Найголовніше, що було сказано, що вимоги до нас будуть виписані. Тобто це не пусті слова, що вам треба боротьба з корупцією, свобода слова і любов до Брюсселя, а це 7 пунктів, які ми виконавши, дійсно можемо вже дуже гучно вимагати від кожного якраз таки євробюрократа, від кожної країни. Так, немає повної єдності всіх країн, але давайте чесно, а як Угорщина може бути єдність, якщо вони сидять на путінських грошах? Тому тут треба буде дотискати, але я от аналізував всі 7 пунктів, які вони від нас вимагають. Більш ніж реально, я вам скажу, і закон про олігархів, і закон про нацменшини, і закон про аудіовізуальне законодавство, знову ж таки, дуже легкі речі. Найголовніше – це САП і боротьба з корупцією, суди і конституційні. Тобто корупція – це 3 питання з 7. Я думаю, що закатати рукава і за тиждень це все можна прийняти.
Спасибі, дякую за включення, спасибі за ваші думки в нашому ефірі. Микола Давидюк, політичний експерт, в цій годині інформаційного марафону. Зараз маю невеличку